У столиці дитина випадково потрапила під вогонь. П'ятирічному хлопчику вистрілили просто в око. Інцидент трапився на вулиці Шолом Алейхема поблизу супермаркету. Там стався конфлікт між чоловіками, який переріс у стрілянину. Саме в той час, коли невідомий взявся до зброї, мати з дитиною виходила з магазину. Копи кажуть, що постріл був один, та й той дістався малече. На щастя, куля резинова, хлопчика госпіталізували, а зловмисника знайшли.